Усі знають, що Бог бачить і знає все. Хтось має сумнів в цьому? Я думаю, ніхто не має сумніву, навіть безбожники, що Бог бачить все. І Бог знає все. І Бог дивиться, що робиться в світі, звичайно. Але знаєте, найбільше звертає Бог увагу на що і на кого? Він звертає найбільшу увагу на дім свій, дім Божий. Бо в домі Божому править Його Син, Ісус Христос, наш Господь. І в цьому домі живуть християни. Він піклується нами, ми в Його руці, бо так все написано. І Він дивиться, як же живуть ці християни? Що мають, чого не мають, що прийняли, що не прийняли? Вірні чи невірні? Чи живуть в домі, чи бігають ще кудись в домі Божому? Чи справжні вони християни? Чи лише заходять в дім Божий і кажуть, я християнин, а відверто кажучи, ще не стали дітьми Божими? Дивиться Бог на цей свій дім, на цю церкву, куплену кров'ю Ісуса Христа. Дивиться на ці деномінації, які поділилися, які взагалі-то вийшли з Дому Божого. Тому що церква одна. Ви зрозумієте, ніхто це не може змінити. І ніхто мені не може заперечити, що церква одна, Христова. Хтось каже, ні, ми просто себе так називаємо. Ми якісь просто течії, просто нічого не буває в Бога. Хоча в Бога все просто. Єдиний дім, діти Божі, куплені кров'ю Ісуса Христа, і править Ісус Христос. Що тут такого незрозумілого може бути? Але дивиться Бог на отих, які весь час кажуть, ми католики, ми православні, ми протестанти. Вони навіть не говорять вже зразу, що вони Христові. Вони називають свою деномінацію. Тобто вони наперед поставили це слово. Слово, яке називає їхню тусовку, релігійну тусовку. І я не боюся це сказати, бо це правда. Там є прихожани, вони вірять тільки і вболівають за свій клуб. Клуб католиків, клуб православних чи клуб протестантів, де взагалі-то ще й наділено то все. Поділилися, порозмазували це все діло, будемо казати, Боже. І отак от вони живуть. Понабудовували, знаєте, такі собі пристройки. Хто пристройки понабудовував, знаєте? А хто такі, ну, кажуть, що це храми, золотоверхи. Взагалі-то я б їх назвав золотоверхи стайні. Високі, толку з того, холодно. Ну, собачий холод, справді. Я пам'ятаю, заходиш, ноги замерз, мається, думаєш, вже пальці підігнув, рухаєш пальцями, не думаєш, що там співають, що там говорять. Ну, бо дуже холодно. Соломку то не підстелять. Хоча тримали нас, як за козлів. І от приходять люди, неуки, невігласи, бо не чують істинного слова. Чують, співають, закликають їх весь час. Господи, помилуй, прости, Господи. І це у всіх деномінаціях. Без винятку. Вони постійно грішні. Хтось там з протестантів каже, та ні, ми святі, але ми і грішні. Ми праведні, але ми і грішні. Зарозумілі стали. Протестанти дуже зарозумілі. Такі собі книжники, знаєте, які знають, але не роблять. Бо позбулися вони сили і влади, якою були наділені Господом нашим Ісусом Христом. І знаєте, чому позбулися? Бо заснули, і темрява огорнула їх. Адже ж коли спиш, темрява огортає, закриваєш очі і засинаєш. І от через таких, наче християн, а десь і не християн, через таких ганьбиться ім'я Ісуса Христа. Я роздумував над цим. Люди не розуміють і люди не знають взагалі-то, а чому Бог ще не карає? Адже ж стільки людей просить, покарай ворога, покарай тих, хто війну сьогодні веде проти нас. Покарай сусіда, який щось там не так зробив. Боже, ти що не бачиш? І в той же час вони розуміють, Бог бачить все. Вони взивають до нього за покаранням, взивають і на тих, хто чинить беззаконня, справді беззаконня. Але терпить Бог. Бо пролита була кров Ісуса Христа. І через це, що сталося там, на Голгофському хресті, через кров Христа, Бог терпить. Бо не хоче смерті грішник. Бог терпить і далі. Тому що, якщо ми візьмемо це слово, що Бог не хоче смерті грішника, то ми подивимося, давайте, на Голгофу.
де відбувається розп'яття Ісуса Христа. Справа і зліва висіло з ним два розбійники, теж розп'ятих. Чуєте? Розбійники. І Бог являє, що це слово має силу, і воно істинне, що один з розбійників отримує на Христі спасіння. Ніхто не задумується над тим. Хіба що інколи люди говорять нам, я ще встигну покаятися, я ще встигну прийняти Ісуса Христа в своє серце, коли чують, що не народившись згори, Царства Божого не побачиш. Люди навіть не чують про це. Вони кажуть, ти вже достав цим народженням згори. Вас достало слово Христа, християни.